Напад Росії на Україну – реальна загроза чи чергове осіннє загострення у Путіна? Що нині варто робити українцям і нашій владі, аби добряче дати по зубах агресору? Яка роль західних партнерів у випадку повномасштабної війни на території нашої держави? Вітаю, мене звати Андрій Дідоводюк, ви дивитеся шоу проекту «Говорить Великий Львів». Путін готується до повномасштабного нападу. Про це говорить розвідка України та Заходу. А 92 тисячі війська, яке розташував президент країни-агресора біля наших кордонів, яскраве цьому підтвердження. Я не вважаю цей масштабний напад неминучий. Це залежить від нас і від наших союзників. Оскільки Путін поважає реально тільки американців, справа за нами і за американцями. Що ми можемо зробити? Ми можемо до цього підготуватися, прорахувати сценарії, достатньо швидко і чітко будувати все, починаючи від готовності Збройних сил до тероборони. Інформація про те, що Росія сконцентровує велику кількість військ біля нашого рубежу, далеко не нова. Впродовж кількох тижнів іноземні ЗМІ заявляли про це у своїх матеріалах. Щоправда, українська влада, принаймні в інформаційному полі, на ці повідомлення не реагувала. Як я відчитую, зокрема, оці сигнали, що влунали із-за кордону? Перше, про те, що вже не раз говорилося в ефірах, спецслужби тих держав, зокрема Америки, не довіряють українській владі. І саме тому цей меседж пролунав саме так публічно через засоби масової інформації. Але, з іншого боку, це був дуже конкретний, такий називається, для дурнів пряме конкретне повідомлення. Хлопці, бігом збираємося на переговори. Давайте, можливо, скликаємо Радбез ООН. Давайте піднімаємо це питання на всіх міжнародних майданчиках. Давайте координувати дії. Давайте придумаємо ще якісь моменти, де ми можемо спільно протидіяти путінській агресії. І найголовніший меседж – ми готові допомагати, але Україна має нарешті встати з колін, прокинутися, побачити, протерти очі, в особі Зеленського, і нарешті почати відповідати на заклики наших міжнародних партнерів. Ці заклики і заяви міжнародних партнерів Україна повинна дуже серйозно сприйняти і відповідно реагувати на загрозу. Бо більше військові експерти кажуть, що у разі розгортання повномасштабного нападу на нашу державу, влада може розглядати саме Львів як центр управління. І Київ, і інші важливі центри управління. А для того, щоб посіяти хаос, вам в першу чергу що потрібно? Вам в першу чергу потрібно зруйнувати центри управління. Бо якщо центри управління не зруйновані, то ви не зможете посіяти хаос. Відповідно, я більш ніж впевнений, що зараз Львів, який фактично є таким і центром наших навчань, завдяки Яворівському полігону, на якому вже неодноразово відбувалися навчання з нашими міжнародними партнерами, з різних країн НАТО і не тільки. На останніх навчаннях цієї осені більше 15 країн брало участь у навчаннях. Відповідно, Львів треба розглядати як можливий центр. Я вам більше того скажу, я впевнений, що його і розглядають як можливий центр, якщо буде повномасштабна велика війна. Військ, які зібрав Путін біля нашого рубежу, буде недостатньо для великої атаки на Україну, додають фахівці. Втім, незважаючи на це, неабияк нині важливо готувати нашу державу і кожного українця до оборони. Я особисто не бачив жодних дій влади щодо збору тих самих резервістів, повномасштабних навчань. Не йдеться про локальні, які відбуваються планово там протягом років. В нас в Україні близько мільйона вже власників цивільної зброї. Як мінімум, ніхто не провів роботу з власниками зброї. Я є власник зброї, і більшість моїх побратимів, які вернулися зі Сходу, коли приїхали по домівках, також почали купляти собі зброю, бо розуміли, що якщо буде така ситуація, як в 2014-2015 році, коли ми приїхали в Піски, і в нас на 5 чоловік було 2 автомата, ніхто не хоче, щоб ця ситуація знову ж таки повторювалася. Ніхто не працює з населенням. Можливо, це буде оправдання та, що там не сіяти паніку і так далі, але чомусь Польща не сіяла паніку, захищаючи свої кордони. А ми, маючи реального ворога, маючи більше 15 тисяч загинувших бійців української армії, ми далі собі спокійно пливемо на якомусь човнику і не звертаємо на це уваги.
Путін може використовувати Україну як важіль впливу на Захід. Про це у великому інтерв'ю проєкту «Говорить Великий Львів» заявив лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Йому потрібен зараз діалог з Заходом, і він, як завжди, оскільки йому вже вдавалося декілька раз це зробити, він завжди виходить з позиції сил. А щодо української влади і української сторони, ну, я тут з вами абсолютно погоджуюся. Враховуючи таку серйозну загрозу, абсолютно демонструють нездатність, неготовність, нерозуміння ситуації. Вони намагаються перекидувати, як то кажуть, з однієї теми на іншу. Вони намагаються використовувати інші якісь скандали для прикриття і цієї теми, а також інших проблем, які є у владі. Попадають самі в різноманітні скандали. Поруч з тим Україні важлива та потрібна підтримка західних партнерів. Зокрема, у США розглядають три варіанти, як допомогти Україні у разі наступу Путіна. Про це у нашому ефірі заявив журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. Ба більше, він певен, що Путіну необхідно вказати ціну його нападу. Кажуть, що зараз було б важливо і було б добре Америці дати Путіну зрозуміти, якою буде ціна у разі нападу, показати йому також все, що станеться, якщо ви нападете, і дати йому дипломатичні шляхи для відступу. А ціною, кажуть аналітики, можуть бути це потужні нові санкції, знову ж таки, в координації з Європою, в тому числі проти Північного потоку-2, це удар на енергетичний сектор Росії, сертифікація Північного потоку, те, чого зараз намагається досягти Путін. Два, це також підтримка з боку і в координації з НАТО для України. І третє, це, знову ж таки, надання озброєння, захисного озброєння. Чому? Для того, щоб в разі нападу з боку Росії підвищити ризики потенційних втрат і таким чином знову ж таки підвищити цю ціну можливого нападу Путіна. Так, говорять тут у Вашингтоні аналітичні центри, в Білому домі, знову ж таки в Пентагоні, Державному департаменті, поки що офіційних підтверджень, які є наступні кроки, якими вони будуть, поки що ми не чуємо, але я переконаний, що ситуація вона буде розвиватися і якісь повідомлення, думаю, вже почуємо найближчим часом від адміністрації США також. Окрім нас, ніхто захищати нашу державу не буде, і це також важливо усвідомити. Тут потрібно працювати знову ж таки всередині країни, як от збільшувати фінансування армії, проводити мобілізацію населення і додаткові призови. Ми збільшуємо військовий бюджет. 5,95, майже 6%. Начебто непогано. Путін збільшує військовий бюджет на 14%. Якщо у нас реальна зараз небезпека, і ми її оцінюємо, чи можемо ми збільшити цей військовий бюджет і показати собі, американцям, що все ж таки ми серйозно сприймаємо цю загрозу? Якщо ми його не збільшуємо, тоді хто нам повірить? Це як казочка про пастушка, який казав «Вовки, вовки, вовки» один раз. Ми залишаємо військовий бюджет, як є. Значить, у нас нема відчуття, що загроза реальна. Тепер ми кажемо, Путін буде дестабілізувати ситуацію. Ну, звичайно, дуже складно побудувати кордон з Білоруссю. Це потрібно брати зараз Європейський Союз в дружній зашморх і казати «Європейський Союз, давайте». І без питань. Але можна врешті-решт прийняти закон про колабораціонізм і сказати, він починає працювати. І всі, хто буде дестабілізувати, підпадуть під цей закон. Для цього ж не потрібно? Можна. Чи можна врешті-решт сказати, що так, Путін видає паспорти не тільки на окупованому Донбасі, і не тільки там вже схеми ФСБ і ГРУ, там буде начебто вільна торгівля, затягує. Він видає паспорти і тут. Чи можна запровадити контроль за видачею паспортів, біометрику? Можна. Може це зробити РНБО, який збирається, там, п'ятниця, там, ну, неважливо. Окей, олігархів рахує. Можна. І це я кажу без жодних наїздів. Давайте кожен з нас подумає, що він може зробити, не очікуючи від когось якоїсь допомоги і підказки, а об'єднуючись маленькими групами, потім ще більшими групами, потім ще більшими групами. Я вірю в те, що кажуть мислителі світу, які кажуть, маленькі групи змінюють світ. Маленькі групи можуть змінити хід історії. От
від свідомості цих малих груп, в які ми можемо з вами увійти і почати робити справжні зміни, залежить те, наскільки Україна буде готова до будь-якої загрози, і наскільки Україна, коли всі загрози минуть, стане швидко настільки могутньою, що на нас будуть дивитися найбільші країни світу і брати з нас приклад. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з проектом «Говорить Великий Львів». Хто ще не підписаний на наш YouTube-канал, неодмінно це зробіть, адже до першої сотні тисяч підписників залишилося ще зовсім трохи. Ми ж зустрінемося з вами у цій студії рівно через тиждень.